Одеську юракадемію відвідав заступник міністра з питань європейської інтеграції Міністерства у справах ветеранів тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб. На зустрічі зі студентами та викладачами обговорили важливість надання правової допомоги для цієї категорії громадян, а також перспективи навчання студентів-переселенців у юридичній академії. Ми в цьому году зробили набор. Приехали к нам из Крыма и поступили, стали студентами первого курса. Кстати, это один из первых таких наборов, когда Одесса принимает жителей Крыма, которые захотели учиться именно в Украине. Самое важное, чтобы мы продумали программу и расширили эту программу. Ну, эксперимент удался. Мы сегодня принимаем. Мы можем принимать и в колледж после 9 класса. Вот с тех территорий, о которых мы говорили сегодня, пожалуйста. Если родители отпускают, мы создадим все условия здесь. После 9 класса общежитие создадим, и условия питания есть, и обучение есть. У юридичній клініці був створений антикризовий центр правової допомоги переселенцям. Найбільш актуальними питаннями для відвідувачів були проблеми у сфері приватно-правових відносин. Міністерство планує розширити способи надання допомоги переселенцям якраз через освітні програми. Враження дуже теплі, дуже позитивні. По-перше, дуже приємно, що ректор академії Сергій Васильович, він повністю дійсно є професіоналом своєї справи. Ми сьогодні говорили про те, що відповідно до законодавства України ми звертаємо дуже високу і дуже таку серйозну увагу на можливість студентам і взагалі дітям з тимчасово окупованих територій отримувати освіту на контрольованій території України. В юридичну клініку за останній рік звернулися тисячі переселенців. Найбільш поширені питання – перерахунок пенсії, отримання статусу безробітного, отримання соціальних виплат і допомога для багатодітних сімей. На сьогоднішній день к нам обратилось більше 10 тисяч даної категорії граждан за различною допомогою. Сергій Васильович оказував допомогу як матеріальну, так і юридичну. Ми обращались в различні інстанції. З нами співпрацюють більшість організацій, які готові допомагати, розказувати, консультувати граждан в тих чи інших питаннях. У нас в юридичній клініці є особливий графік прийому таких граждан. Ми їх приймаємо без предварительної записи, в будь-яке час. Тобто ми завжди відкриті, ми готові їм допомогти. Достаточно только при себе иметь паспорт, либо посвідчення о том, что человек является переселенцем. Зазначимо, що директор координаційного центру з надання безоплатної правової допомоги Олексій Бонюк визнав юридичну клініку університету одним із найкращих соціально-освітніх проєктів країни. За більш ніж 20 років безкоштовну допомогу тут отримали близько 200 тисяч громадян з усієї України.